У Черкасах правоохоронці з рятувальниками інспектують місця відпочинку. Від сьогодні туди зась, інакше штраф. Вихідними перевіряльники пройшлися парками міста. Черкащан закликали не виходити з дому без потреби, носити засоби захисту та уникати людних місць. Як повідомляють у прес-службі ДСНС області, такі рейди тепер проводитимуть регулярно. Нагадаю, в Україні від сьогодні почали діяти жорсткіші карантинні табу. Зокрема, заборонено перебувати у громадських місцях без маски чи респіратора та переміщуватись групами понад дві особи. При собі обов'язково мати документ, що посвідчує особу. Дітям до 14 років заборонено перебувати у громадських місцях без супроводу батьків. Поза цим, тепер офіційно не можна відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові та прибережні зони. Наклали табу і на відвідування спортивних і дитячих майданчиків. За порушення умов карантину від 17 до понад 30 тисяч гривень штрафу.